майже 100 тисяч людей, 3,5 години живого співу і близько 40 композицій. На День Незалежності у столичному Олімпійському відгримів концерт гурту «Океан Ельзи». Вакарчука не раз викликали на біса, хіти лунали аж до першої ночі. Гурт вже майже рік не влаштовував концертів через те, що Святослав Вакарчук тривалий час навчався за кордоном. Тож люди чекали не лише соло автора, а розкриття політичної інтриги. Пісні та заяви Вакарчука слухала наша Анна Нестеренко. І я на небі, мила моя, на небі, твої зелені очі так дивляться на мене. Я не здамся без бою. Класичні хіти і прем'єрні новинки. Після майже річної паузи колективу охочі знову почути їх наживо вишукувались у чергу ще за 3 години до початку концерту. Очікуємо позитивних емоцій. Квитки купили ще в 17-му році, 28 серпня. Аби почути улюблений гурт, їхали звідусіль. Приїхали до Києва, ми самі з Миколаєва. Приїхала з Ізраїля. Всіх поздравляємо з Днем Незалежності України. І цілими сім'ями. По-перше, це свято, а по-друге, це виступ одного з улюблених наших гуртів. Гарно відпочити тут. У нас ще совпало, що у нас 34 роки в місті. Поки фани збираються на стадіоні, Вакарчук перед виходом на сцену зустрічається із журналістами. Розповідає про майбутній виступ. Ми несподівано для себе навіть перевершили наш попередній рекорд по кількості людей, який був 2 роки тому. Тоді було щось там 80+, я не пам'ятаю. А от найбільша інтрига дня про те, чи йтиме рок кумиру президенти, так і лишилась нерозкритою. Букмекери навіть ставки приймали. Буде чи ні політична заява на святі музики. Сьогодні свято всієї країни. Потрібно говорити про речі, які об'єднують, а не про речі, які роз'єднують. Давайте на сьогоднішній день залишимо мораторій для політиків. Починають свій концерт, хоч і з понадгодинним запізненням, проте жваво. З однієї з найбільш символічних для України пісень. «Океан Ельзи» вперше представляє одразу 3 новинки – пісні, які Вакарчук написав, перебуваючи в Каліфорнії. Пісня за піснею, година за годиною, здавалось, Вакарчук і не збирався зупинятись. Тривав майже 4 години у всьому Олімпійському, і глядачам, і самим музикантам буквально і в переносному сенсі зірвали дах. Адже сцену зробили без навісу, аби гурт співав просто неба. Вакарчук закликав звільнити незаконно ув'язненого в Росії Олега Сенцова та інших бранців Кремля та присвятив їм пісню «Коли тобі важко». Ми не просто віддаємо зараз свої душі і серця їм. Ми вимагаємо, щоб вони були негайно звільнені. Київ! І разом із майже 100 тисяч людей акапельно заспівав український гімн. Усього гурт заспівав майже 40 композицій і попрощався із глядачами вже після 1 години ночі хітом «Обійми». Анна Нестеренко, Максим Костенко, «Факти», ICTV.